Перед початком матчу першого туру чемпіонської групи серед команд першої ліги чемпіонату України з футболу гравці Тернопільської Ниви і Черкаського ЛНЗ виконали гімн України. Далі розгорнули банер з надписом «Дякуємо ЗСУ». Після хвилини мовчання почався матч. З перших хвилин зустрічі гравці тернопільської команди намагалися забити. Їм це не вдалося. На 19-й хвилині гол у ворота Ниви забив черкащанин Назар Нич. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою гостей 0-1. У другому таймі на 75-й хвилині після розіграшу кутового у ворота Ниви забив Максим Лопирьонок. І на останній 90-й хвилині основного часу м'яч у власні ворота головою спрямував гравець черкаської команди Олег Синьогуб. Під час доданих до основного часу 4 хвилин футболісти тернопільської Ниви зрівняти рахунок не змогли. У підсумку 1-2 на користь команди ЛНЗ. Головний тренер футбольного клубу з Черкас Олександр Ковпак гру прокоментував так. Ми дуже-дуже налаштовувалися на цю гру, і ми розуміли, що перші ігри ці весняні, вони переходять, знаєте, в таке русло, що тут мало конструктивної, можливо, якоїсь там цікавої гри, і сьогодні ця гра показала, що сьогодні було дуже багато боротьби, команди не хотіли один одному уступати, і це було видно, жовті картки, ссадини, там кров на ногах у пацанів, але сьогодні, я рахую, що ми заслуговано виграли, створили більше моментів для взяття воріт. Під час гри виконувач обов'язків головного тренера тернопільської Ниви Сергій Задорожний провів 5 замін. Вплинути на результат гри вони не змогли. Звісно, ми хотіли перемогти. Важка гра, гарний суперник, але не хотілося, чесно кажучи, після фінального свістка програвати, тому що свій стадіон, тернопільська публіка, тому хотілося їх порадувати. Ми, в принципі, я казав, що ми мали б не втрачати очок. Але сталося так, як сталося. Ще раз кажу, у нас там є кадрові деякі питання. Тому програли 2-1, так. Ще раз кажу, гарний суперник, але хотілося виграти. Вони нам не дозволили це зробити. Ще раз кажу, у нас бажання було через край. В принципі, все хотілося б, щоб все виходило, але не вийшло. Зараз Нива на передостанньому 7-му місці у турнірній таблиці. У команди з Тернополя 3 очки. Наступний матч Нива зіграє на виїзді з лідером чемпіонської групи київською командою «Оболонь». Гра запланована на 15 квітня, розповів Сергій Задорожний. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.